Картина дня спільний інформаційно-підсумковий проект Радіо Києві і телеканалу Київ. Мене звати Сергій Нериті. Нічого не змінилося поруч зі мною Владислав Берковський історик, разом з яким ми будемо і змальовувати ту саму картину дня. Вітаю тебе знову вкотре в цій студії. Ну і не можу не розпочати власне день прапора. Сьогодні, так, сьогодні. дуже важливе для українців, для всіх нас свято. Єдине, що хочу трішки розповісти історію, я Готуючись до Дня прапора, вирішив купити, придбати собі прапор. От не, в тебе є прапор? Вдом, Звісно. Так? А в мене не було. я вирішив замовити в інтернет в мене вирішив не один даже. Вирішив замовити в інтернет-магазині, привезли. Сьогодні, власне, вся родина вивісила його на балкон, і тут раптом, в житловому комплексі, в який я живу, сусіди почали казати: слухайте, приберіть краще прапор. Все-таки навітники і досі працюють. І от така от параноя охопила весь цей житловий масив. Кілька сусідів вже сказали моїй родині, щоб ми прибрали прапор. От розумієш, знаєш, у мене такий от символ да, але українства, на... який викликає навіть самих українців зараз побоювання. Так, але люди бояться цього. Ти знаєш, коли почалася війна, здається, на другий тиждень, бо насправді якось так, що ми дні втрачаємо просто. Але здається, на другий тиждень у мене тесть в... я живу в Глевасі, і він підняв український прапор у нас над хатою. О, що було, і дійсно був переляк в людей, тому що це був е, тільки початок перші числа березня, і в людей був величезний переляк. І до нас приходили і сказали: зніміть прапор, зніміть його. Як це так? Ну тут уже ж бойові дії в Василькові висадка десанта. Е, тут е, що там вже через Житомирську трасу збирались в москалі переходити. Тому в людей оцей страх е, про те, що можуть відпрацювати, можуть побачити, він залишився. Ну, жаль, ну, і, і, і як цьому протидіяти на 31 му році Незалежності? Ніяк тільки показувати приклад, піднімати свій державний прапор і не зважати ні на кого. Давай трошки зануримося в історію державного прапору. В нього там тривала історія. Я сам побіжно сьогодні пройшовся, мені було цікаво. Він починається ну, так офіційно вже який, оформлений в жовто-блакитний стяг. Це десь приблизно з 1918 року. Так? Це вже так офіційний наш стяг. А 17, до того 17-18, так. 17-18. Це якраз от роки. Я навіть не знаю, як правильно зараз назвати то. Ми Колесо... називали це громадянською війною. Колись в школі вчилися. Ні, ну не треба казати так. Тому що в нас з тобою, в наш з тобою роки, якраз уже казали це про це, казали як е, про українську революцію. Визвольні змагання. Визвольні змагання. Так, так це початок визвольних змагань. І власне, але формування самого прапору е, почалося задовго до того. Це в нас початок, кінець го початок 20-го сторіччя. Мої колеги, вексикологи, е, векселологи, які займаються власне прапорництвом, е, дослідженням прапорництва, вони мене звичайно можуть поправити. Там вони вже детальну дату назвуть і так далі. Але я в цілому у нас в ефірі скажу, що це кінець 19-го, початок 20-го сторіччя, коли починають формуватися уже. Прапорові кольори, і в 1917-му люди вже виходять у нас е, на демонстрації з українськими прапорами, е, а вже конкретно з визначеним прапором. Це починається у нас вісімнадцятий вже рік. 1918 рік. Вже коли був затверджений, е, затверджені вже були як державні прапори. Стоп, ти сказав 1917. Якщо ми говоримо про 1917, дев'ятсот то тобто ти хочеш сказати, що демонстрації з жовто-блакитними стягами були ще до початку цієї жовтневої революції на чолі Звісно. на чолі з Леніним. Да. Да, ну, в, в, ну, наприклад, у березні 2014 року, з нагоди ювілею Тараса Шевченка, львівські студенти вийшли на е, та та підтримуючи львівських студентів, які започаткували. Київське студентство вийшло. З жовто-блакитними прапорами. Тобто, це в нас 1914 рік. Так. А якщо раніше трішки копнути, яка там історія йде, ще з часів Козаччини, не здається. А ну, взагалі ми говоримо, починаємо маємо про декілька речей говорити. Так? Ми маємо сказати про самі кольори, які почали використовуватися, тобто синій і золотий, він же жовтий. І, але ці кольори в нас з'являються саме на Стягах десь приблизно в 13-му сторіччі, 12-13 сторіччі. Тобто це йде в нас львівська земля, це їхні е, кольори, з якими виступали. І е, вже з цими кольорами українське військо, власне, українські загони брали участь в Грюнвальдській, відомій Грюнвальдській битві да, з Тевтонським орденом, з е, німцями. Це у нас 1410 рік. Ось вже тоді фіксується поява цих кольорів. І далі кольори розвиваються, знаходяться, формуються на прапорі і так далі. І наприклад, вже ми говоримо про те, що в 1717 році, наприклад, полтавський полковник Іван Черняк пише про те, що він закупив тканину під прапори. Саме жовто-блакитну тканину закупив для того, щоб створ... ну, пошити прапор полковий. І так далі. Тобто прапори використовувалися і козаками. Е, насправді в нас е, основна да, зараз, скажімо так, проблема, яка є. Це не проблема, але для населення, скажімо так, проблема е, це про те, а який колір вище, який нижче. Да, Синьо-жовтий да, чи жовто ні, синь? ні, ні, ні. Тут можу жовто-блакитний чи блакитно-жовтий. Тут я можу тобі відповісти, тому що все дуже логічно. Я пам'ятаю цю дискусію, вона ще там з кінця 90-х чи, а може навіть і початку 90-х, власне. А тут же ж просто дуже Жовтий – це пшениця, синє це небо. Ну, принаймні я так завжди запам'ятав. А тобі навпаки заперечення, жовте це сонечко, а синє це неосяйні річки України. Ага, Так, Так, от, от тобі як приклад. Але не забувай, це ми згадали дві основних да, тези, а є ще третя теза. Це, до речі, моя дуже улюблена. Я її... Ну, просто в захопленні від неї, це е, теза феншуя. Тобто? Феншуй теза. Ну, тобто, що ці кольори, е, якщо той, який в нас зараз є державний прапор, синій зверху, жовтий знизу, то це, е, здається, якщо земля під небом, а якщо поставити жовтий зверху, синій. То е, земля над небом. Чи здається, я, я тут можу помилятися трошки з, mm. з цими, але від того дуже важливо і буде розвиток України, і економічне е, зростання, і так далі. Більш того, декілька років тому один з народних депутатів навіть подавав законопроект, обґрунтовуючи це по феншую, що треба пере перевернути український прапор або взагалі його скасувати і взяти інший прапор якийсь, а цей треба скасувати. Тобто, е, наше населення на видумки і придумки якихось теорій собі завжди знайде. Але ну, яке відношення феншуй <гум> має до давньої української традиції? Ну okay. або ще одна, це, це третя теорія була, є ще четверта теорія. Четверта теорія е, вона пов'язана з тим, що люди не дуже добре розбираються в спеціальних історичних дисциплінах. Тобто це окремі галузі історичної науки, які стосуються окремих. Наприклад, у нас є галузь, яка називається геральдика, да це дослідження гербів, Галузь, яка називається генеалогія, яка це дослідження родоводів. І в нас є галузь, яка називається векселологія, дослідження прапорів. Так, от, в кожній з цих галузей історичної науки є свої правила, закони, як воно розвивається. Оскільки переважна більшість населення не знає, а вони це все об'єднують, і починають розказувати за правилами геральдики, український прапор не такий. Так, да, дійсно, за правилами геральдики, український прапор не такий, тому що він підпорядковується правилам векселології, прапорництва. Це, це, так, це ти закрутив дуже. Е, ну, це те саме, знаєш, як українська мова не відповідає правилам англійської мови. Ну так да, давно не відповідає, бо українська мова є своєю, але ж це мова, що то і то мова. Ну, я єдине, що хочу а, вставити свої п'ять копійок в цю всю дискусію про прапор. Ну, точніше, це навіть не дискусія, а такий історичний, невеличкий дослід. дослід а зараз наш український прапор жовто-блакитний. От він за 31 рік справді набув якоїсь такої серйозної ваги, як мені здається. Я ще пам'ятаю, от я пам'ятаю, я тоді школярем був, власне, це 89, 90-й, якраз оці коливання, коли Радянський Союз уже тріщить по швам. І там вже народний рух України починає власне, заявляти гучно про себе. Там з'являються імена В'ячеслава Чорновола, там і Лукалукяненка, Лука. Лука, Лука, і так далі, і з'являються оці значки з жовто-блакитним прапором. От, я там я пам'ятаю, я купив в своєму рідному місті Полтаві за якісь там шалені гроші цей значок. І я вважався таким знаєш, ярим націоналістом, коли я його показував там на ласкання свого шкільного піджака. там. Тобто носити просто так я не міг, бо за це тоді ще можна було відхопити. Але от я там показую, всі такі кажуть, ти що, ти що, а не дай Бог, знайдуть. А да? У мене був значок трошки інший. У мене з одного боку був Джекі Чан. Здається, а з другого боку було пофарбовано в два кольори. Я такий носив, значок, якщо що, раз. А, а так, якщо там якась шкільна перевірка, це якраз 88-й, 89-й 89 рік, шкільна перевірка, щось. А, а, значок джекі, Джекічаном. За це теж давали по шиї, правда. Ну, якось на це дивилися вже більш так поблажливо. Так от я ж кажу: і це все здавалося якимось таким. Зараз я скажу, ну таким якимось. Ну, невигаданим, я от не знаю, як правильний відповідник підібрати, але от формування української держави, яке відбулося там починаючи з 91-го року, воно таким вонось награним здавалося. Ну, можливо, теж не від не дуже відповідне слово. А потім, коли. Спочатку революція 2004 року, помаранчева революція, потім Революція Гідності, потім ми почали в 2014 році, власне, війна з Росією почалася. І зараз український прапор набув такого ну, неймовірного символізму. Він впізнаваний в багатьох країнах. І коли ти його бачиш, навіть серце стискається в багатьох, тому що ми реально а, пройшли дуже величезний шлях. За ці тридцять рік. трошки, якщо говорити про наш прапор і світову арену сприйняття, е, тут треба е, говорити трошки про таку річ, що є відмінність від прапора від прапора миру і прапора війни це трошки різні, тому що так. Є, я, яка миру, відмінність? Прапор це радше така, знаєш, ментальна відмінність, тому що прапор миру ну да, ну є якась країна. Скажи, будь ласка, ти пам'ятаєш е, який прапор у Код девуар? Так, <реш> <реш> зловив. <реш> я, я, я насправді сам не пам'ятаю, який він. От, але це говорить про що ми, ми не знаємо, який він, тому що в принципі це радше прапор миру і так далі. Я пам'ятаю, який прапор у Швеції, тому що там теж такі самі жовто-блакитні кольори, там трошки інакше, звичайно, ніж у нас, але дуже схоже. Але в даному випадку це прапор, під яким е країна. Бореться з зовнішньою агресією, це прапор країни, я не скажу країни жертви, але я скажу, що це прапор країни звитяжця, тобто яка отримає перемогу і яка переможе. І зараз для Європи стає вже трошечки по-іншому вона прапор. Це не прапор якоїсь там колишньої республіки Радянського Союзу, так тому що до останнього часу нас так і сприймали, не дивлячись, що в нас інший прапор і все інше. А тепер ні. Тепер ось це вже прапор незалежної держави і держави, яка воює. Держави, в якій цей прапор вже омитий, як колись казав один з американських президентів, що їхній прапор омитий кров'ю патріотів. Те саме і у нас. Врешті-решт, як би це не прикро звучало, як якби не цинічно, на це прапор став прапор омитий кров'ю патріотів. І, на жаль, ми мали пройти через оці всі і проходити зараз через цю всю трагедію для того, щоб прапор вийшов на трошки інший рівень, на зовсім інший рівень і по-іншому сприйматися і Європою, і світом. Ну і зараз у світі в багатьох країнах, особливо в європейських країнах, там практично в кожному місті можна побачити наш прапор там на так. якихось урядових будівлях. І так далі, і багатьох українців ще мить при вигляді свого прапору. Ні? Друге діло, що в нас, на жаль, до сьогоднішнього дня не розроблена сама. Я скажу так, традиція прапорництва, тобто відношення до державного прапору, його ритуал. візьми, що, що ти маєш на увазі, ну, наприклад, в сполучених штатах. Ти знаєш цю традицію їхню в Сполучених Штатах. Якщо є можливість, біля кожного будинку вранці піднімається на чоглі їхній е е смугасто-зорястий прапор. Так. Це є традиція. Е подібну традицію можна побачити в Великобританії. Подібна традиція є в Польщі. Там теж до, до свого прапора дуже шанобливе ставлення, є певна е ритуаліка до, по відношенню до прапора. В Україні до останнього часу її не було. Тобто, е, дивись, ми знаємо величезну кількість випадків, коли е, антиукраїнсько налаштовані елементи могли дозволити собі е, топтати український прапор, да, е, плюндрувати його. Чи маємо ми приклади покарання за такі дії? Я принаймні їх не знаю. Про притягнення до да, відповідальність до да, поплюження е, національного символу. Я дуже сподіваюся, що зараз якраз оце відбудеться, що в нас створиться певна ритуаліка. О, до речі, е, якщо ми говоримо про прапори, е, дуже цікавий це до ритуаліки. У японців, в них, знаєш, як збирають прапор? В них прапор збирається таким чином, що в них червоний кулька. Тобто в них не, не складений він, а от вони їх збирають, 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 щоб вийшла така червона кулька. Так. А як у нас збирати прапор? Ну... — А зна... От цікаве питання, правда? Так, стоп, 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 стоп. А, а, а для чого, для ну, чого от коли, збирати? Ну, от коли ми знімаємо прапор, да, він має бути відповідним чином складений. Угу. Як він має бути складений? Ну, мені перше, що в голову приходить. До речі, до речі, от я ж тобі казав на початку програми, що я придбав прапор. Я тобі чітко скажу, як він був складений. Він був складений, відповідно, там кольори. Ну, У нас же ж наполовину ділиш прапор і так акуратненько, так як складаєш. Як складаєш. Ну, як? Ну як, ну, квадратиком, грубо кажучи. Кольор, який зверху, який знизу. Здається, був. Жовтий всередину чи назовні? Жовтий всередину був, здається, так. Ну, а може це просто склали. А є якісь ритуалі? Не, ну це вже такі якісь... Але насправді... Дрібниці заморочки. Це не дрібниці заморочки це ритуаліка. Дивись, вона розумієш, національний символ він має певну ритуальність, певні якісь дії. І вони саме так виконуються. Це шанобливе ставлення. Це не значить, що я можу підняти прапор. Да, як мені захочеться, так кинув його з боку там на землю, якось причепив, підняв його і так далі. Це не значить, то, що я, е, коли ввечері опускається на щоглі, е, прапор, я його там зняв, змотав, закинув на плече і пішов е, додому. Потім з дому виніс його на ногу, причепив. Це вже ставлення таке, знаєш, не є шанобливе ставлення. Шанобливе ставлення до свого символа вимагає. Певну ритуаліку. І цією ритуалікою є один з ритуалів це складання прапора. Ти, ти мені нагадуєш, знаєш, я, я, я згадав чомусь фільм. Радянський був такий перестроєчний перебудований фільм ЧП районного масштабу. Це коли там в одного з головних героїв там вони позбулися стягу цього Радянського Союзу, і за це його фактично хотіли виперти з комсомолу, позбавити всіх постів, тому що це от те, про що ти кажеш. Це був дуже серйозний такий ну, не, не, не злочин. Ну, прапор поцупили, а власне те, що він не зробив нічого і те, що він втратив цей прапор, це прирівнювалося до, до позбавлення всіх постів автоматично і там... Але хрест ви... на майбутнє. Так, ну це правда, але ти зверни увагу за кордоном те саме в будь-якій країні світу. Ну, принаймні, я, я можу сказати за Європу, я можу сказати за Сполучені Штати. я... Це в нас ще там, скажімо так, поблажливо, але коли ми віремо країни Сходу, права, яка стосується національної символіки, е її нешанобливе ставлення чи поплюження, вона може призвести навіть і до смертного покарання. Тобто, скрізь в світі, тобто ти хочеш сказати, що для багатьох от питання прапору, ну прапор це сакральна річ для багатьох країн. Так, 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 це є це є певна сакральна річ, тому що це є уособлення моєї держави. Під цим прапором я буду виступати на спортивних змаганнях. Під цим прапором я вийду, е, наприклад, на науковій конференції, буду щось розповідати. Під цим прапором чи символом цього прапора я буду туристом. І мене скрізь будуть впізнавати по цьому прапору. Це символіка. Це символіка моєї держави. Дякую за лаконічне, так би мовити, хоча яке ж лаконічне, за такий цікавий лікбез. У нас ще попереду багато подій, які треба обговорити. Давайте трошки поговоримо про кримську платформу, яка відбувається, яка сьогодні почався перший день Кримської платформи. Це така ініціатива, яка була започаткована минулого року президентом. І, власне, ця кримська платформа покликана привернути увагу всього світу. До того, що Крим це є українська територія, і рано чи пізно Крим мусить повернутися в лоно України, як власне і це і було, починаючи з 91-го року, після розпаду Радянського Союзу. І сьогодні дуже примітно, що до України приїхав президент Польщі, який взяв Анджей Дуда, який взяв участь у цій кримській платформі. І, власне, він сказав про те, що ну, Крим це невід'ємна частина України. І інакше і бути не може, і Крим ну, український як не крутий. До речі, турецький президент, який брав так віртуальну е участь у кримській платформі, а він теж сказав, що Крим це безумовно частина України. Тут взагалі ніяких питань немає. А ми знаємо, що турецький президент останніми місяцями демонструє таку якісь дива еквілібристики. Він між Росією і Україною. Він такий от посередник, зв'язковий. І, в принципі, ну, що ж тут говорити, це важлива фігура зараз в геополітиці. І він навіть пропонує своє посередництво по відношенню до можливих перемов між Росією і Україною, так? та Україною. Але повернемося. до Зараз секунду, але насправді то в Росії великого вибору не залишилося з ким, хто готовий з ними йти на перемовини. Ось в чому нюанс теж. Ну, назви хто готовий стати по боці Росії або принаймні стати з цими катами, стати посередником. Ну насправді то і, і нема кому. Питання, власне, щодо кримської платформи, щодо сьогоднішнього дня, а ну, у нас з тобою, ну взагалі не виникає питань, чий Крим, да? нам не треба навіть це питання, в принципі, ставити, так? Да? Але у світі багато хто реально відкриває для себе цю, як то кажуть, проблему. Проблему, так, да, да, да. І як ти думаєш, там, от ті заяви, які вже пролунали сьогодні? Ну, власне, вони, всі, всі ці заяви кажуть про те, що Крим має по-любому повернутися до України. Причому це заяви навіть не скільки українського президента, а скільки між, різних міжнародних там, осіб. Бачиш, з Кримом у нас ситуація така. Перше, найголовніше, що пов'язано з тим? Він всі країни, особливо країни, які мають. Певні конфлікти територіальні або мали в минулому територіальні конфлікти, вони всі це перепускають через себе. І е, після Другої світової війни був сформований певний світовий порядок, коли інша країна намагалася не засіхати на територію іншої країни. Тобто такі кордони були усталені. Звісно світовий порядок, да світовий порядок. Так. Да, звісно, він не ідеальний. Звісно, в нас є приклади. Той самий Нагорний Карабах, за який нагірний Карабах, за який Вірменія з Азербайджаном сперечаються. Звісно, там є е, свої проблеми Угорщини, яка вважає, що всі навколо її території позаймали, і це і для вона переживає оту втрату своїх територій початку ХХ століття, тобто для неї це просто катастрофа. Там ще інші є. Але в цілому, в цілому, принаймні Європа е, прийняла рішення, що от, от так як. Є світовий порядок, отак От ми живемо. Ми зупинилися на тому, що сьогодні відбулася, відбувся перший день кримської платформи, в якій взяли участь ну, там, чимало міжнародних е спостерігачів, учасників делегацій. Там, здається, близько 46 делегацій, якщо мені не зраджує пам'ять. І, зокрема, дуже важливим є для нас приїзд президента Польщі Анджея Дуди, який взагалі заявив про необхідність звільнення від. Російської окупації всієї території України, включно з Кримом, він сказав, що Крим це Україна, власне, як і Гданськ чи Люблін є частиною Польщі, тож і Крим є частиною України. Принаймні, в польського президента ніяких запитань на цей рахунок немає, і Можливо. це плюс. Да, бо поляки тут треба розуміти, що поляки дуже добре пам'ятають свою історію. На жаль, в нас це складніше, а поляки дуже добре пам'ятають той період, коли Гданськ був німецьким. А не був польським. Вони дуже добре пам'ятають тоді, коли Люблін і околиці були стали російськими. Е, Люблін, Білосток, коли вони стали російськими, а не польськими. Вони Як бу... вони могли бути російськими? Це дев'ятнадцяте це сторіччя, коли Російська імперія вони а. відійшли до Російської імперії в результаті розподілу Польщі. І поляків дуже добре винесли цю уроки, от е, про те, що таке втратити свої території, і до речі, так в інших країн те саме є, в тих самих німців є таке розуміння, коли Німеччину було розділено на західну і східну е, в Чехів, те саме в Словаків, е, в угорців взагалі комплекс меншовартості і якоїсь психологічної неповноцінності, через о, те, що вони повтрачали багато своїх територій. І тому ті країни, які нас підтримують, вони саме через оці, особливо поляки вони дуже добре розуміють, що нам доводиться переживати, втративши Крим, втративши частину Донбаса, втративши зараз, тимчасово втративши за е, частину Запоріжжя, Херсонщину, частину Миколаївщини. Тобто вони дуже добре нас розуміють, про що йде мова. І тому від них ми отримуємо настільки колосальну велику підтримку. Якщо говорити про Кримську платформу, то да, в цьому році зібралося 46 е, представників 46 країн і організацій, що на одну менше, ніж в попередньому році. Тобто у нас 23 серпня 2021 року було зібралося аж е, 47 країн. Представників країн і організацій в цьому році 46. Але якщо, це якщо брати по представництву, але якщо брати по чисельності, то звісно в цьому році набагато чисельніше представництво, і е, я скажу більш одностайніше. Тобто, якщо в 2021 році ми мали е, певні дискусії, то в цьому принаймні це підсумки сьогоднішнього дня. Є одностайність, можливо, будуть дискусії якісь на технічному рівні, на застосуванні тих чи інших механізмів, але повністю всі учасники одностайні щодо долі Криму і щодо того, де має знаходитися Крим. Це Україна і Українська територія. Тут питання, що окрім одностайності, знаєш, як ну поговорити всі завжди можуть. Ми з тобою теж можемо поговорити. і Теж ми в. Точно будемо одностайними в питанні, чий Крим, і, і, і що немає ніяких сумнівів і так далі. Да? Але от від розмов хотілося б до діла перейти. От я в цьому контексті не можу не зацитувати Верховну комісарку ООН з питань прав людини Равіну Шамдасані, яка заявила, що знову в організації Об'єднаних Націй стурбовані планами росіян зробити суд над українськими військовополоненими. Розумієш, от вже багато разів, зокрема в цій студії, я постійно говорив про те, що Організація Об'єднаних Націй це така дуже поважна, крута і постійно стурбована чимось організація. От, власне, крім стурбованості, крім розмов, від неї, ну, Розумієш? за великим рахунком, а, ми зараз... нічого і не бачимо. Так Знає само що... так само, як і Кримська платформа. Там я, я я, я однозначно це потрібний захід. Однозначно, кримська платформа привертає увагу до питання Криму. Однозначно про вийти порівнюєш зовсім різні установи, які створені зовсім з різною метою. Тобто, якщо е, організація Об'єднаних Націй була створена, да е, в першу чергу на заміну колишньої ліги націй, яка існувала у нас до періоду е, Другої світової війни. То е, Організація Об'єднаних Націй вона саме для того, щоб в цих дискусіях суперечках вирішувати певні питання. Більш того, коли треба організація Об'єднаних Націй могла прийняти рішення про застосування сили щодо того чи іншого невиконавця е, приписів і, і, скажімо так, бажань організації Об'єднаних Націй тобто, ми, ми бачимо те, що відбулося у нас. В коли відпалося відбувся розпад Югославії, да, коли е, були застосовані війська ООН введення миротворчих контингентів і так далі. Так далі. Але тр, тр, трагедія Організації Об'єднаних Націй полягає в тому, що вона була створена як фактично м, організація, в якій було два гегемона, образно кажучи, Радянський Союз і Сполучені Штати. І поки у оці два гегемона дотримувалися певних правил гри, всяких таких, організація діяла дуже і дуже ефективно. А коли, вони, хоч, коли один з скажімо так, гарантів діяльності ООН переступив закон і почав діяти нахабно і незаконно, в організації не залишилося можливості вплинути на нього. Ну, це приклад, Росія один з тих, ну Російська Федерація, як спадкоємець Радянського Союзу, і що, і яким чином? Вони можуть тільки стурбованість викликати. Е, ну ну ж і кажу, безпорадна організація. А да. ми те саме бачили під час бойових дій в Афгані, Афганістан, Афганська війна. Те саме ООН висловлювала свої занепокоєння, якісь там ай-яй-яй. Це якщо про ООН. то Кримська платформа має зовсім інше на меті. Це радше майданчик для дискусій, майданчик для вироблення спільної стратегії дій щодо деокупації і повернення Криму в Україну. Це спільний майданчик щодо протидії Росії і російських, російській політиці відносно Криму і в самому Криму. І це трошки різні речі. тобто, Кримська платформа вона сповідує трошки іншу ідеологію, і в неї немає, ну як сказати, можливості да, залучати збройні сили, вводити миротворчий контингенти і так далі. Це радше такий дискусійно, власне кажу, дискусійно-політичний майданчик. Домовитися, визначити спільні політики, якісь спільні міжнародні дії, переконати когось, що саме ось такі дії треба робити. Ось що таке кримська платформа. Дякую за роз'яснення. Хотілося б повернутися до повідомлення відносно стурбованості організації націй планом росіян зробити судилище для українських військовополонених. Ну, це я вже від себе додав це слово, судилище, та. Але от в організації заявили, що це судилище може організувати завтра, якраз Росія на День Незалежності. І Власне, вже багато разів говорилося про це, що є чимало відомостей, є про плани Росії, є в мережі фото кліток у Філармонії Маріуполя, які підтверджують цю підготовку до судилища. І, власне, комісарка Організації Об'єднаних Націй традиційно нагадує, що позбавлення українських військових права на справедливий суд є черговим воєнним злочином росіян. І, власне, міжнародне гуманітарне право забороняє організовувати такі суди для засудження військовополонених. Ось. Хоча, б, крім цієї заяви, ніяких реальних дій, ніяких реальних перешкоджань планом Росії ми поки що не бачимо. На жаль, так, воно є. І, ну. Ти бачиш, в цій війні Росія взагалі е... діє без правил. А, це війна без правил. Тобто, якщо ми зі своєї сторони, ми могли б теж Україна наплювати на всі правила, але ми б, ми б залишилися сам на сам з ворогом. Тому ми маємо грати е, за загально прийнятими е, правилами. Як би це не, ну, не було страшно, якби це не боляче для нас не було, але тільки те, що ми граємо за загально прийнятими цивілізованими. Правилами дає нам можливість отримати військову допомогу, отримати фінансову допомогу, отримати визнання всього світу, тому що ті зверни увагу, якісь невеличкі помилки, які в нас трапляються, вони відразу Росією піднімаються, і весь європейський світ, весь світ цивілізований, він починає дуже бурхливо я, на це реагувати. Я, я здається, розумію, про що ти кажеш там омбудсмен Людмила Денісова. Говорила про звірство росіян, про гвалтування там дітей, причому немовлят. Я говорю, Ні-ні-ні. Ні, і це одразу Росія підхопила, одразу підхопила, а потім виявилося, що реальним фактом, реальних фактів, тому Понимаю. що про що говорила Денісова, в принципі, не існує. Ось, і маємо ось такі, от. Ну це не тільки. Казус. Ти пам'ятаєш ятає, пам цей е, не Казус, а це. Подія, коли в мережу було виконато відео, коли е, нібито бійці української армії там вбивають військовополонених росіян чи добивають. Потім було з'ясовано, що це не бійці української армії, чи там відрізають голову. І росіяни дуже активно це використовують в межах інформаційної війни і закидують його в європейський простір. Ось подивіться, як азіати. Ми теж азіати, ну і ці азіати. От подивіться, як вони тортурські і, скажімо так, здійснюють тортури щодо військовополонених, як вони їх знищують і так далі. Тобто для Росії це абсолютно ну вибачте, це нормально для Росії. Тобто для злочинця це нормально діяти як злочинець, але ми все-таки змушені діяти в межах цивілізованих норм. І тому для нас є неприйнятним ті дії, які робить Росія, і ми намагаємося уникати від цих дій. І те, що Росія, власне, задумала оці судилища над е українськими бійцями, це в першу чергу порушення саме норм поведінки і дій з військовополоненими. І ти бачиш, що відбувається. Чому Росія так швидко визнає м Азов, наприклад, вона визнала злочинною організацією, тому що згідно норм... Гуманітарного права, норм поводження з військовополоненими. Зокрема, це у нас Гайська конвенція 1907 року чи Женевська конвенція 1949 року, наприклад. Там же говориться, що це все поширюється. Їхня дія поширюється на військовополонених. Зокрема, про зараз я тут скажу, які зберігають своє громадянство, які є військовими. І саме основне, які не є злочинцями. І для росіян, які створили собі, ти знаєш, такий є культ теж, культ поклоніння який, можна сказати Азов, тому що в них існує мене таке враження, що в них от існує тільки один Азов. Все. Вся Україна це Азов. Тому що, якщо що... Ну, вони і... вже приплили там це вбивство зараз в Москві, там три дні тому, донька цього їхнього. Ну, вони всі пропагандиста Дугіна, да. там вже теж приплетений Азов. Там все. Да. Я моїм друзям, знайомим з Азова, навіть е часом сміюся, кажу, хлопці, ви знаєте, в мене враження, що е от можна. З України вивести війська, залишити тільки Азов, і Росія буде все рівно боятися приходити, бо там стоїть Азов. Неонацист е, як вони їх називають на, та, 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 на та, наш ну, Азов. ну, це ж в них улюблене кому-небудь робити і пітити, це для росіян дуже е, улюблене, але ось тут вони хочуть провести, і е, вони намагаються відсилатися до оцієї норми е, конвенції про те, що конвенції не поширюються на кримінальних злочинців. І вони намагатимуться зараз, якщо вони будуть це проводити, вивезти наших хлопців не як військовополонених, не як комбатантів, які, до речі, отут є дуже цікавий нюанс, тому що це, це теж дуже суттєвий. Вони ж не захоплені в бою, вони здалися. А це дуже суттєво. Mm -hmm. і, і, відповідно, до них має бути ставлення, відповідне, забезпечене життя, забезпечено. Е Значить, що в них має бути прийнятні умови побуту і утримання, а передусім збереження їхнього життя. І для росіян дуже важливим зараз перевести їх в категорію кримінальних злочинців, щоб до них застосовувати е, уже кримінальне право і сказати, що це, це все злочинці, це все кримінальні злочинці. Такою була програма Картина дня Владислав Берковський, історик, сьогодні був присутнім, допомагав, власне, змальовувати ту саму картину дня. Мене звати Сергій Неретін. Я з вами прощаюся, але ненадовго, завтра, в цій же порі, в цей же час, знову побачимось. Завтра для нас дуже важливий день. Це свято Незалежності, 24 серпня. Залишайтесь на хвилі Радіо Києва, на частоті телеканалу Київ. Всім гарного настрою! тримайтеся і до зустрічі!